Якщо ваші гості вже на порозі і ви не знаєте, що швиденько приготувати до чаю, то зробіть ці смачні та ніжні лимонні палички. Час їхнього виготовлення разом із замішуванням займає всього 20 хвилин, а інгредієнти, як завжди, дуже прості та доступні. Спершу для цього печива нам потрібно наситити цукор лимонним смаком. Для цього візьмемо цукор в тій кількості, в якій вам більше підходить за смаковими вподобаннями, 80 чи 100 грамів, ванільний цукор, а також трішки солі для балансу смаку і цедру цитрусових. Для насиченішого смаку я ще додала столову ложку лимонного соку і тепер руками все добре перетираю для того, щоб цедра віддала повністю свій аромат. Як тільки ви відчуєте активний запах лимону чи апельсину, а цукор стане більш відповідно жовтішого кольору, то можете цей процес зупиняти. Після цього до цукру нам потрібно додати одне куряче яйце середнього розміру і кімнатної температури. Звісно, можете взяти і холодне, але кімнатної температури все-таки взбиваються яйця набагато краще. За допомогою вінчика нам потрібно об'єднати всі ці інгредієнти до утворення легкої піни на поверхні. Щойно ви побачите, що більша частина цукру розчинилася і яєчна маса стала світлішою, то можете знову поки що зупинятись. До печива також потрібно додати рослинну олію, я використовувала звичайну соняшникову, і обов'язково обирайте ту, яка не містить запаху. Знову особливо довго нічого не взбиваємо, просто перемішуємо до однорідності. Слідом за цим додаємо сметану, я використовувала жирністю 15%. Бажано, щоб вона, так як і яйця, була також кімнатної температури, а не з холодильника. За бажанням у цьому рецепті сметану ви можете замінити на звичайний білий йогурт, але в такому випадку обирайте також жирністю від 3 чи 5% для того, щоб він був густішим і краще спрацював. Все добре вмішавши в основну масу, ми можемо відставляти вінчик в сторону та переходити до сухих інгредієнтів. Із сухих інгредієнтів сьогодні у нас борошно та розпушувач. Для того, щоб тісто наситити більшою кількістю повітря, а також позбутися від зайвих комочків, ми обов'язково борошно просіюємо. І як ви могли помітити, що сухі інгредієнти я знову додаю частинами для того, щоб було легше та краще контролювати густоту тіста. Першу частину борошна я вимішую лопаткою, так як тісто ще досить липке та тягуче. На даному етапі тісто вже починає відходити від стінок миски, але все одно цього недостатньо для формування печива, тож переходимо до наступного замішування. Другу частину борошна також обов'язково просіюємо. І вже тепер ви можете вимішувати далі тісто так, як вам буде зручніше та швидше. Ви можете використовувати як міксер, так і продовжувати вимішувати лопаткою. Особисто я вмішала борошно трішки ще лопаткою для того, щоб тісто було менш липким, і потім продовжу замішування руками. Якщо цей процес ви також будете робити руками, то не мішайте дуже довго, зробіть це буквально декілька хвилин, доки тісто не почне відлипати від рук. Оскільки чим менше ми мнемо тісто, тим ніжнішим воно буде в результаті. Згорнувши тісто в один комок, поки що відставляємо його ненадовго в сторону і будемо починати формування печива. Я робитиму це на окремій дошці, ви ж можете використовувати для цього силіконовий коврик, пергамент чи взагалі будь-яку іншу поверхню. Для того, щоб тісто точно не прилипло, свою дошку я вирішила трішки присипати борошном і вже на неї перекладати тісто. Загальний шматочок тіста нам спочатку потрібно розкачати в одну ковбаску і вже потім розрізати. Намагайтесь розкочувати її максимально рівномірно, щоб потім шматочки були досить однаковими. І тепер гострим ножем чи шпателем, чим вам буде зручніше, розрізаємо ковбаску навпіл і потім кожну з частин ділимо ще на 5 чи 6 шматочків. Для мене такий розмір печива є оптимальним, але за бажанням ви можете, звісно, робити його трішки більшим чи меншим. Від самого початку я говорила, що це у нас будуть лимонні палички, тому кожен шматочок тіста нам потрібно між руками розкатати в одну довгу паличку. Якщо вам буде зручніше робити це на поверхні, то, звісно, можете робити так. Такий процес формування нам потрібно повторити із усім тістом, яке залишається. Щодо форми, то ви не обов'язково маєте притримуватись такої ж, як і у мене. За бажанням ви можете тісто розкачати та повирізати якісь фігурки, або просто з цих частинок зліпити кульки. Як тільки печиво буде підготовлене, переходимо до наступного етапу. Для гарної золотистої шкоринки та хрумкості додаткової ми використовуємо цукор.
Його нам знадобиться зовсім небагато, адже ми просто злегка обвалюватимемо кожну паличку. З цим процесом вже впорається навіть дитина, для цього нам просто потрібно взяти одну паличку, занурити у цукор, трішки її обкатати і перекласти на місце. І так знову повторюємо із кожним шматочком тіста. Звісно, якщо ви не бажаєте додавати цукор у такому вигляді, то можете цього не робити і, до прикладу, просто по завершенню випікання присипати печиво цукровою пудрою. Але, як на мою думку, то так все одно виглядає трішки цікавіше. Коли вже все печиво задекоровано, нам залишається лише переставити його у духовку. Для цього перекладаємо палички на деко застелене пергаментом і викладайте їх на відстані один від одного, так як вони ще трішки збільшаться в об'ємі. І тепер в такому вигляді відправляємо у духовку при температурі 180 градусів на 15-20 хвилин. Якщо ви бажаєте більш м'яке печиво, то випікайте його трішки менше, якщо ви бажаєте, щоб воно було хрумким, то випікайте довше. По завершенню воно має бути ось такого молочного відтінку із легкою хрумкою шкоринкою. Від пергаменту це печиво відстає дуже добре, тому навіть ще гарячим можете одразу ж діставати його і перекладати куди потрібно. Ось так швидко та дуже просто ми з вами приготували неймовірно смачне, ароматне та ніжне лимонне печиво. Тож, якщо наступного разу, коли ваші гості вже будуть на порозі і у вас буде мало часу на приготування якихось смаколиків, обов'язково спробуйте цей рецепт. Дякуємо за ваш перегляд, не забудьте поставити лайк та написати коментар і підпишіться, щоб не пропустити ще більше класних відео. Усім до зустрічі!